С 1 января 2021 года за информацию о коррупционном преступлении можно будет получить вознаграждение. Вот понимаете? Незабаром в країні офіційно з'являться викривачі – люди, які повідомлятимуть про корупційні злочини. Здати потенційного зловмисника можна буде, звернувшись в антикорупційні органи або безпосередньо до журналістів, заявивши про злочин публічно. За бажанням викривач зможе лишитись анонімом і просити державного захисту для себе і своїх близьких, та навіть отримати за інформацію гроші. Якщо розмір збитків, заподіяних державі, перевищить 10 мільйонів гривень, викривач отримає 10% від цієї суми, але не більше 12,5 мільйонів гривень.